Україні вже виявлено 1096 людей, інфікованих коронавірусом. Померли 28 і 23 пацієнтів одужали. Головний санітарний лікар України зазначив, що напередодні було вдвічі більше звернень з підозрою на коронавірус, ніж днем раніше. Найбільше хворих нині у Києві – 214, у Чернівецькій області – 206. Єдиним регіоном, де ще не виявили ковід, залишається Миколаївщина. МОЗ наполегливо закликає українців дотримуватися правил карантину, особливо людей віком за 50. Адже без жорстких обмежень пік захворюваності на коронавірус може розпочатися вже 14-15 квітня. За минулу добу в Україні зареєстровано 154 нових випадки коронавірусної хвороби. З них в 10 дітей. Госпіталізовано з цих 154 осіб до закладів охорони здоров'я 92 особи. З них 4 дітей і 6 медпрацівників.